Битва хорів, кажуть організатори проекту, наймасштабніше вокальне шоу каналу 1+1, що вперше зафіксує історія в українському телепросторі. Кастинги вже відбулися у Севастополі та Одесі. Після Дніпропетровська відбір талановитих учасників відбудеться ще у 5 містах України: це Львів, Харків, Донецьк, Вінниця та Київ. Цей проект ламає звичні стереотипи. До його виробництва приєдналися досвідчені музиканти, а конкурсанти виконуватимуть тільки якісну та фірмову музику. У шоу зазвучать як перевірений часом, так і сучасні хіти в несподіваних аранжуваннях та кавер-версіях. Велике нове вокальне шоу, яке буде відрізнятися від усіх інших шоу тим, що раніше ми співали переважно сольно. Так? Тепер ми покажемо, що можна співати колективами, великими хорами. Крім того, в ефірних шоу на сцені одразу буде з'являтися понад 120 чоловік на одній сцені, які будуть разом співати. Ну, це буде потужно, сильно, круто. Судити учасників збирається шановне та авторитетна журі. Свою участь вже підтвердила народна артистка України Ніна Матвієнко. Імена двох інших суддів поки що таємниця, адже зараз з ними тривають переговори. Увесь склад глядач побачить на фінальному етапі шоу. Поки що не можу вам сказати імена цих двох людей, але так, один з них – це американський продюсер. Ми з ним зараз на фінальній стадії переговорів. Він отримав 2 статуетки Греммі, працював з Джастіном Тімберлейком, з Мерайо Керрі, з Вітні Х'юстон, Сілін Діон. Ну, тобто він має українське коріння. От третій член нашого журі, це також він не українець, він з іншої країни, але це такий визнаний авторитет хорового співу. Учасників, каже головний хормейстер проекту Рубен Толмачов, підбирають не тільки за вокальними даними. Вони, зрозуміло, повинні бути на висоті, а ще й за комунікативними. Адже хор, на його думку, це своєрідна модель соціуму. В хоре нужно очень важно быть ярким, но в то же время иметь достаточно коммуникативных способностей для того, чтобы работать в команде. И эти два аспекта, они должны уравновешивать друг друга. То есть, с одной стороны, нельзя быть серым, з другої сторони, нельзя делать так, щоб твоя яркість затмівала яркість другого. За ідеєю проекту спробувати себе у хоровому співі можуть всі, незалежно від віку. Тож на кастингу прослуховували всіх бажаючих від 14 років і до 80. Завітали до конкурсного відбору і бабусі з гурту «Криниця». Учасниці колективу запевняють, до Києва задля участі у проєкті їхати готові, як і витримати усі навантаження. Нам нічого не страшно, нам можна в космос летіти, де завгодно, аби до летіть. А молодші наші дівчата, половина, 50, там складніше, там сім'ї молоді. Але я думаю, що вони наскільки люблять свою творчість, що знайдуть можливість. Аби продюсери не витрачали час дарма, перед тим, як потрапити до зали консерваторії, учасники пройшли попередній відбір біля її будівлі, просто у наметах. Там перевіряли наявність слуху та голосу, так, щоб відмідь на вусі не потоптався. Марія каже, вже збилася з рахунку, який це проект в її особистому списку кастингів. Запевняє, талант в неї є, тож хвилюватися нема чого. Занес меня сюда талант. Я вообще посещаю все кастинги, которые проходят певческие. Вот, поэтому для меня это нормальная среда обитания. Поки що, кажуть продюсери, міста, що відвідав проект «Битва хорів», не дуже вразили. Сподіваються, усі таланти чекають попереду, адже українці – співоча нація. І наша версія проекту не поступиться американській, аналогом якої і є. Анна Мандрикіна, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.